Хорошо. Мы что-то не проговорили. Вони щось отими вібраціями, звуками же щось говорять. Як же ж вона його понімає, він її понімає. Тож якісь вібрації видають він. Тобто він її приговорює, приговорює, говорить, сиди там, хорошо. Ну як же ж це він так робить? От чоловік, він може говорити, в нього є руки, дійсність. Да? А от чоловік, все одно не живуть чоловіки так, як животні. А в животних, це, як говорять, природний інстинкт. Вони на звуках. Чує вона його? Бігає, а він тут при чому? А він тут при чому? Їй щось не нравиться. Їй щось не нравиться, але не можу не встановити. Вона його запотилицю кусає. Він же ж тобі вже заліз туди, навіть сказав, що там нормально, заходи. Я провірив. Ну нормально же. Гніздо отличне. Заходь. Вона з ним хоче спати. Вона тільки з ним хоче, бачите? Вона з ним, без нього не хоче, то вона його приглашала. Як ти хочеш? Ну що ти хочеш? Під нього лін супиться під одіяло. Під грудь мужською. Уже. Скільки я курей держала, ні в кого такого немає, ні в якої породи. Ні в якої породи. Що такі оці крокотулечки, так? Не захотіла, щоб він коло неї був, їй так легше буде. Легше Настя це буде. Це він її вже прижав, і вона ще стоне крекоче. Ну давай вишлися. Ну хай бутили. Вже ж він коло тебе. Мені несує паліве, я біла хвостя. Куриця несеться тільки в присутствії петуха. Це зараз таке нововведення. Женщини рожають вместе з своїми мужями. Куриця несе яйцо вместе з петухом. Дабы було присутствие петуха, і все було фіксовано. На відеосйомку, на відеокамеру хазяїна. Куры мини-мясные, палевые, белохвостые. Ребята, приобретайте яйцо, прозванивайте по номеру телефона 067-347-68-32, а лучше пишите в Вайбере. И такая прекрасная курочка будет у вас в хозяйстве. Оплод 100%, 96-100%. Видео снимаем, сегодня 10 апреля 2024 года, уже 18 с чем-то, ближе к вечеру. Курица неугомонна, в день не знеслася, піджала її яйцо, паслась, надумала прийти, його клює, долбає. Ну він же присутствує при тобі, давай. Ой, і не так, і не сяк. І не все, не понравилось. Все, не понравилось, не уговорив. І він тебе таки приложить. Він приложить тебе. Если я буду тут сейчас сидеть минут 20, она уже изнесется, потому что она ей уже добре там яйцо поджала. Ей только умаститься надо. Лягушка-квакушка. Ты лягушка-квакушка. Не, не то. Неправильно, не так. Не нравится. Щось не нравится. Всі шукають якусь там курицю в штанах, з бородками, з шишками, разноцветну, без хвосту. Ноги должны быть в штанях, без штанів. Яйца коричневі, яйца зелені, шейки яйца. Но все равно в том, что есть птица, мы же ее выращиваем. Мы хотим что мать от ней? Потомство. И спокойную птицу. И чтобы взрослая птица тоже и не сушкой была хороша. И плюс при зарезке было что зарезать, как курочку, и было что зарезать, как петушка. Ну, мені круто повезло, ребята. У мене є міні-мясні паливи. В них є
вся їхня красота і всі ті нюанси, які я указала. Птиця, во-первых, кліматична, во-вторых, вона несеться, в-третьих, в них дуже вкусне м'ясо. И який у нас красивий петушок. Міні-м'ясний палевий білохвостий. Нічого страшного, що в них ножка коротенька, 6 см. А курочка в прекрасному вісі. Каже, куди же ти ушла? Куди же ти ушла? Я тут сиджу, а ти ушла. Приговориш, Петя, їй приговориш. Зараз вона вернеться. Я уже уходю, а вона до тебе вернеться. Вот такі корм я даю курям. Бачите, скільки зеленухи? Сіна, яка зелена. І це то, що курочки мої менюшечки ще й пасуться. Плюс ще й рву ячмінь їм на огороді. Вот так. Сонце вон уже сіли геть за обрій. Видно? Вон, сонце вже зайшло. Без 2 хвилин 19 часов. І все-таки ці дві дівки оприходувалися. Опа, аж отута в гнізді. Ага, одна тепленьке. Одна більше тепленьке яєчко. Бачите? Каракатулечки. А кури вже прийшли з пастбища. Ставлю пока тут, щоб я не роздавила. Ось такі наші курюшечки. Напаслися гуляки, бачите, які трави напаслися. Щебетухи мої. Що за це? Ну я потім уберу, хай буде, мені там треба ще солому замести. Ну хорошо, бери на минутку. Бачите, яка трава, скільки трави. Ось такий корм. Ось такі какашки. Ось такі какашки. Да, сейчас будем искать, да, чьи какашки. Вот еще какашки. А, зелени полно. И вот такие какашки, свеженькие. Свеженькие какашки вот такие. Знаете, это помет, а это водичка. Жарко, птица много воды пьет. Вот такие правильные какашки. Правильные какашки. И птица. Растолочили. И птица. Дашь потом все правильно. Да? Колокашки. Набивают. Набивают. Ой, такие колесия. Ой, такие колесия, колесий. Угу. О, чистенько. Накупались, напаслися. И хорошо. Вот и все. Вот такие корм едят наши курочки. Вот может так будет в цей кормушке более виднее. Бачите, скільки там зелені. Ну, клас, лапки видно, бачите? Такий аж персиковий такий цвіт. І лапки будуть жовтіть, будуть жовтіть, жовтіть і будуть жовтенькі. А от брез, з якими лапками вони лупляться, от це точно брез, це не попутаю я. Я навіть вже бачу такий цвіт, слегка нальот. І лапки будуть в них робитися сині. Сині, ну зовсім різна птиця. Брезгальці з міні-м'ясними не попутаєш ніяк. Ці дві породи навіть можна інкубірувати в місті, ніколи не